Акції за тебе вже з 1 листопада на Пепсі 1 літр, класична та Пепсі Макс по 21 гривні. Дуже класна сьомга. Філе шматок на шкірі від Норман по 166 гривень. Ікра горбуші лососова рибком продукт по 176 гривень. Також на майонез щедр, провансаль 33,30 та 26,30. Також почнеться дуже класна акція на олію стожар по 41,90 та олейна по 44 гривні. На чіпси від своєї лінії маленьке по 26,90. XXL також дуже класна акція, 44 гривні, та чіпс Лейс Овен Бейт, сметана та зелень, та лисички сметана по 46 гривень. Також олія оливкова екстра вірджин по 130 та 216,50 на каву. Амбасадор зерних 220 гривень та малина сублімована по 271 гривні. Мартіні Асті та Просеко по 360 гривень. Фрагуліно Росо і Б'янко від Тайрово по 89,90. Також сидр Самерсбі, яблуко по 25,10. Шоколадка Міленіум по 19,90. Також дуже класна акція почнеться на пельмені Біла Береза по 79,90. Дуже класна акція почнеться на порошок Савекс Колор і Савекс по 212 гривень. Також на гель для прання 2 кілограма по 69,90. На сік Біола, вишневий, яблуко-виноград, мультивітамін, апельсиновий по 27,50 та апельсинка по 28,90. Також дуже класна акція почнеться на сирки Агуня по 11,60 та 12,10. На сир Звенигородський та сметанковий по 46 гривень. З картою тебе, як завжди, дешевше. Посилки в шапці мого профілю дають 75 гривень кешбеку просто так за реєстрацію. А якщо ви розраховуєтесь картою, вам нараховують ще 1,2% кешбеку. Ви пишіть в коментарях, що ви обов'язково купите вже цієї середи. Акції за тебе, які вже будуть завтра, тому давайте робити огляд на Пепсі Макс та класична 1 літр по 21 гривні, Мартіні Асті та Просеко, моє улюблене, по 360 гривень, вино Фраголіно, біле та червоне на півсолодке 89,90, сьомо слабосолене філе шматок на шкірі по 166 гривень, креветки від своєї лінії 90 на 120 по 178 гривень, олія стожар по 42 гривні, олейна традиційна по 44 гривні, майонез щедро 400 грам 33,30 та 300 грам по 26,30. Також дуже класна акція на ікру горбуші лососова по 176 гривень. Також акція на сир білоцерківський нежирний 39,90, 5% 42,50 та 9% 45,50. На сирочки Комо по 12,50. Також на мілку з кокосом та з орео по 35 гривень. Шоколадки Вері Пері від Міленіум по 19,90. Памперси Хагіс, дивіться, там, бо там багато читати, по 284 гривні. Олд Спайс дезодорант по 84 гривні. Огірки європейські мариновані по 55,50 та оливки чорні без кісточок по 32,90. Печиво Ловіта зі шматочками глазурі по 21 гривні. Чіпси від своєї лінії маленькі 26,90. XXL 43,90 та чіпси Лейс Овен Бейкт, сметана зелень та лисички, сметана по 46 гривень. Олія екстра вірджин, оливкова по 129,50 та 216,50 і вельмишель гріва по 8,50. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на реальні знижки, все з великої букви.